8 мільйонів 780 тисяч гривень. Таке цьогорічне фінансування програми «Громадський бюджет». І, можливо, частина цих коштів допоможе втілити у життя саме вашу мрію. Наразі триває прийом проєктів для участі у програмі. Цього року подача громадського бюджету розпочалася 27 вересня та буде тривати до 17 жовтня включно. На цей час вже подано 6 проєктів, але зазвичай більшість проєктів подаються в останні дні терміну подачі проєктів. Автором проєкту може стати кожен бажаючий, який досягнув 14-річного віку, і подати необмежену кількість ініціатив. По-новому відбувається розподіл секторів на громадський бюджет. Зараз це 6 міських секторів та 1 сільський територій. Вони співпадають з тими округами на виборах, які були минулого року. На кожен сектор виділяється 1 мільйон 240 тисяч гривень та переможцем буде один проєкт в кожному секторі. Як і минулого року, для подачі проєкту необхідно заповнити Google форму. Подавати проєкти можна різноманітні, які можуть реалізовуватися на місцях загального користування. Це двори, сквери, парки, проїжджі частини, тротуари. Це можуть бути будь-які майданчики, це можуть бути внутриквартальні тротуари, це можуть бути освітлення, благоустрій території, якісь створення або реконструкція парків, скверів, очищення річок, озер. Кременчук свого часу став одним з перших міст України, де запровадили громадський бюджет. Завдяки цій програмі містяни можуть змінювати простір навколо себе. Механізм такий. Необхідно подати проєкт і розповісти про нього якомога більшій кількості людей, аби за нього проголосували. Надсилайте свої ініціативи до 17 жовтня включно. Варто зазначити, що за 5 років у Кременчуці реалізували понад 50 громадських ініціатив. Ірина Серьогова, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.